До ПолТНТУ імені Юрія Кондратюка з робочим візитом завітали почесні гості. Серед них – заступник міністра освіти і науки України Роман Греба, народний депутат Костянтин Іщейкін, голова комітету з фізичного виховання і спорту Міносвіти Вадим Стеценко та інші. Спершу гості поклали квіти до пам'ятника Юрію Кондратюку, ім'я якого носить університет. Далі відправились до оновленого спортивного корпусу ПолТНТУ. Там відбулась презентація нових навчально-наукових лабораторій. Розпочав презентацію ректор університету Володимир Онищенко. Надзвичайно важливим на сьогоднішній день є розвиток фізичної культури і спорту. І для студентів є важливим поруч з навчанням, з науковою діяльністю, рухова активність, заняття спортом. І от сьогодні нарешті відбулася мрія і студентів, і науково-педагогічних працівників, і мене як керівника, що ми відкриваємо і презентуємо нові навчально-наукові лабораторії. Далі виступив заступник міністра освіти і науки України Роман Греба. В своєму виступі він зазначив, Полтавський технічний університет є чемпіоном з динаміки. Це слово є влучне, якраз саме для Полтавського національного технічного університету він є чемпіоном з динаміки. Тому що є величезне бажання змін. Коли я приїжджаю сюди, я приїжджаю не за грошима, я приїжджаю за емоціями. Коли я бачу студентів, коли я бачу задоволених студентів, я розумію, що ми щось трошки, але робимо все-таки правильно. Потрохи країна змінюється. Молоде покоління це бачить і воно хоче цих змін, воно прагне цих змін. Найкраще гуртувати молодь довкола спорту. І саме тому ми зараз підсилюємо роботу спортивної і студентської спілки, і Федерації учнівського спорту, щоб дати нашому молодому поколінню стимул. Стимул розвиватися, стимул бути не тільки чемпіонами з динаміки, а справжніми чемпіонами. І навіть якщо вони не стануть чемпіонами в спорті, вони будуть чемпіонами серед чемпіонами. Вони будуть мати потужний всередині стрижень, який буде допомагати їм розвиватися, рухати країну, змінювати країну. І саме в цьому ми покликані їм допомагати. Я вдячний Володимиру Олександровичу за ту роботу, яку він робить величезно, за ті вкладає зусилля, які він... Та він є молодий, сучасний ректор, який розуміє, як треба змінювати університет. Так він розуміє, які ресурси можна задіяти, де в кого попросити, щоб все вкладалося в університет. І саме розвиток університету як власної справи, як справи всього життя є найголовнішим. От коли людина хоче, коли людина горить, в неї все виходить. І гроші приходять, і змінюється все. І 6 мільйонів виділили з бюджету завдяки народним депутатам України. І гривень, і 8 мільйонів євро буде витрачено на енергомодернізацію за допомогою підтримки Європейського Союзу, Європейського інвестиційного банку. Все це буде тут, все це буде в Полтаві. І я впевнений, що на цій базі виникне величезний потенціал, який ви всі разом і зреалізуєте. Я впевнений, що на вас чекає успіх. Успіх разом з усією країною. Тому я щиро вам бажаю рухатися в такому ж напрямку, горіти всередині, досягати результатів. А для того, щоб стало краще ще й учням в Полтаві і Полтавській області, ми прийняли рішення про те, що доручимо відповідальну місію Володимиру Олександровичу. Він очолить Федерацію учнівського спорту в Полтавській області. Я впевнений, що тут у нас буде також фундаментальні зрушення, і ми всі разом, студенти, школярі, викладачі, ми об'єднаємося навколо спорту, ми об'єднаємося навколо високих ідей, і ми всі будемо разом приречені на успіх. Кошти на облаштування спортивного корпусу ПолТНТУ допоміг залучити з державного бюджету народний депутат Костянтин Іщейкін. Коли все це зроблено для господарів, для студентів в першу чергу, це заслуговує найвищої поваги, і я, Володимир Олександрович, хочу за це вам подякувати. Про Вадима Олександровича можу сказати коротенько. Те, що сьогодні в державі актуальна останні роки, він готував 20 років тому. На презентації виступив голова комітету з фізичного виховання і спорту Міносвіти Вадим Стеценко, який в свій час навчався в ПолТНТУ. Університет змінився. І змінився в кращу сторону. Сьогодні студенти мають можливість займатися спортом різних напрямок. Я бажаю рухатись в такому напрямку. І ректор молодий, енергійний, який
зібрав багато посад, але в нього вистачає енергії на все це, тому удачі вам. Після урочистої частини гості відправились на оглядини спорткорпусу. Це навчально-наукова лабораторія терапії та ерготерапії. Вона облаштована 6 комп'ютеризованими та інстальованим програмним забезпеченням із 3D-візуалізацією, яка допомагає вивчати анатомію серця людини. Також в лабораторії є ліжко-масажер. Це забезпечує очищення судин від шкідливого холестерину, від тригліцеридів, що забезпечує попередження атеросклерозу і утворення тромбів. Побували і в новій навчальній лабораторії кіберспорту. Завдяки цій лабораторії одній аудиторії можуть займатися одночасно 2 команди. Ректор університету та заступник міністра навіть випробували нову техніку. Також в ПолТНТУ відбулось декілька спортивних змагань. Одне з них – відкритий Кубок України «Вільна піраміда». Серед науково-педагогічних працівників – з більярду та більярдного клубу ПолТНТУ. Його урочисто відкрили почесні гості. Я радий тому, що в стінах цього університету є таке чудове приміщення, де можна провести чемпіонати, які не соромно показати люди, навіть більше. Можна пишатися, впевнено, таким приміщенням, такими умовами для проведення чемпіонату. Тому бажаю спортсменам вдалої гри, перемог і гарно провести час. Я, напевно, не зможу точно сказати, звідки почалася гра в більярд. Чи з Індії, чи з Китаю. Але я точно знаю, що широкий більярд на Полтавщину для викладачів і студентів завіз Володимир Олександрович Аніщенко. Це класно, коли викладачі мають бажання пограти в такий прекрасний вид спорту, поспілкуватись і провести дуже гарно час. Оглянули гості й зал спортивно-бальних танців. Тут відкрили чемпіонат Полтавської області з черлідингу серед квартетів. Всього участь взяли 74 спортсмени. Номінації змагань – денс-квартет, джаз-квартет, хіп-хоп-квартет. Команда ПолТНТУ є постійним призером чемпіонатів та кубків України з черлідингу, які проходили у різних містах країни. Окрім цього, в ПолТНТУ відбувся третій відкритий тур чемпіонату України з настільного тенісу вищої ліги. Участь взяли 12 команд з 8 областей України. Останні 4 роки ПолТНТУ посідає призові місця у клубному чемпіонаті. Працівники університету ознайомили гостей з навчально-тренувальною базою спортивного клубу «Total Sport» та відвідали закриття фіналу міських учнівських змагань учасників спортивного руху «Juniors» та «Cool Games». Нагородили переможців. На згадку почесні гості висадили ялинки на території ПолТНТУ. Зауважили, завдяки діяльності ректора університету, студенти та абітурієнти мають можливість всебічного розвитку, у тому числі займатися спортом на європейському рівні.